Ясен, який впав у центральній частині Львова, зараз у тепличному господарстві комунального підприємства «Зелений Львів». Бачимо, що тут жодної гнилі немає, тобто воно ще би могло стояти, я думаю. Ну, в ясенів є проблеми в кореневій гнилі, яка не показується іменно в стовбурі, це тільки корінь гниє. Ну, напевно, що там і була коренева гниль, скоріше всього. А сам стовбур є здоровий. Ну, от, зазвичай от, починає звідси гнити, але тут це воно ще могло стояти багато років. Тут немає жодних признаків, воно своє тверде. Меблевий експонат. Вріжуть, пошліфують, і це воно буде в музеї сотнями років стояти, і йому нічого не буде. Ну, і абсолютно здорово. За кількістю кілець на зрізі, вік ясена можна буде визначити з точністю до 3 років, каже директор Львівського еколого-натуралістичного центру Ігор Антахович. А за товщиною кілець можна буде дослідити кліматичні зміни у місті. Від температури середньорічної і кількості опадів залежить товщина кільця. Чим сприятливіші погодні умови, тобто досить тепла зима, немає приморозків, немає сильних морозів і багато опадів, тим ширше кільце. Товщині. Такі дослідження досить рідко можна провести, тому що рідко, коли такі великі дерева попадають в свіжому вигляді, от тільки-тільки загинувши, так попадають в руки вчених. Тому це досить цінний екземпляр. Зріз ясена довгожителя передадуть сюди, у Державний природознавчий музей. Тут він стане окремим виставковим елементом. Оксана Цихоляс, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.